новинами з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Замість лекторію, лекції з окопу, українські вчителі і боронять рідну землю на передовій, і викладають онлайн. 4 роки на інформаційному фронті. Телеканал «Відкритий» святкує свій день народження. Пес на прізвисько Крим, який оплакував господарів на руїнах будинку у Дніпрі на лікуванні. Як почувається пес, який дивом вижив після ракетної атаки рашистів? Про це та інше більш детально. Ранок 3 жовтня розпочався на Дніпропетровщині з ракетної атаки. Рашисти вгатили по Дніпровському району. Також російська орда вкотре вгатила по Нікопольському та Криворізькому районах. Усю ніч ворог обстрілював з градів та важкої артилерії Нікопольський район. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок обстрілу у Нікополі понівечені з десяток багатоповерхівок та приватних будинків. У Мирівській громаді без світла залишились майже 1000 родин. Енергетики вже відновили електропостачання. Рашисти обстріляли із Зеленодольську громаду Криворізького району. Поранення отримала 14-річна дівчинка. Лікарі надали їй допомогу. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад 350 родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють. На фестивальному причалі Дніпра цими вихідними пройшла акція на підтримку полонених захисників України. На неї зібралися майже 500 людей з плакатами із синьо-жовтими прапорами та промовистими гаслами. У такий спосіб учасники намагалися донести всьому світу, що залишились люди, які досі у ворожому полоні й на них чекають вдома. Участь у акції взяли жінки та дівчата, які розповідали, що відчувають і кого чекають з полону. У середмісті Дніпра лунали гасла «Слава Україні» та «Всіх на всіх». Це дуже важливо, тому якщо кожна людина не буде про це казати, то повернення з полону їх не буде. Кожна людина повинна про це писати, кричати, тому що кожен день над ними знущаються, вбивають. Вони потрібні, тут живі, бо вони наші герої. Мене син у полоні в Маріуполі, взятий на заводі Ілліча ще 12 квітня. Ми хочемо нагадати, що наші чоловіки, того моменту нічого не ясно, нічого. Перебували в зоні ООС 15. Повний мрак. Ніхто нічого не говорить. Вже немає сил мовчати. Просто немає сил мовчати. Символ скорботи Дніпра та пам'яті тих, хто загинув від ворожих ракет. Пес на прізвисько Крим, сім'ю якого вбили окупанти 29 вересня, наразі на лікуванні в КП «Зооконтроль». Фахівці після обстеження з'ясували, у собаки проблеми із серцем, пухлина на шиї, контузія та часткова глухота. Крим досі у стресі та, як кажуть ветеринари, він поволі приходить до тями. На кадрах перша прогулянка пса після тих подій. Попереду лікування та реабілітація. Та вже зараз є чимало охочих з України та з-за кордону, аби забрати чотирилапого собі. У нього серцева недостатність, і через поважний вік, йому 12 років, лікування треба дуже лагідне. Також в нього ще давніша пухлина при осмотрі була знайдена. Вона зараз не першочергова, тому зараз треба нормалізувати його стан. А далі вже лікарі будуть приймати рішення з приводу пухлини. Контузія потроху проходить, він їсть не дуже добре. Нагадаємо, у ніч на 29 вересня російська ракета влучила у приватний будинок у середмісті Дніпра, де мирно відпочивала родина. Бабуся Алла, мати Наталія, 8-річний Іван та 9-річна Василина. Від вибуху на місці будинку залишилася тільки величезна вирва. Уся сім'я загинула. Як кажуть сусіди, контужений собака довго сидів на руїнах будинку, скавчав і навіть плакав. До уваги водіїв. З 1 жовтня поза населеними пунктами кермувальники мають вмикати денні ходові вогні. Якщо вони відсутні, то ближнє світло фар. Так потрібно їздити найближчі 6 місяців до 1 травня. Недотримання цих правил може обернутися штрафом.
Штраф можна сплатити через смартфон. У дію повернули штрафи за порушення правил дорожнього руху, зафіксовані на відеокамери. З 24 лютого функція була недоступною, тепер повернулась у застосунок. Якщо порушили ПДР, вам прийде пуш-сповіщення, щойно камери зафіксують порушення на дорозі. Сплатити штраф водій зможе у декілька кліків зі свого телефону. А ще у дії можна переглянути історію штрафів за період, коли послуга була недоступною. Опалювальний сезон уже близько, а отже час подумати про субсидії. На Дніпропетровщині наразі 182 тисячі родин отримують компенсацію від держави. Та їхня кількість може збільшитися через зміни у правилах її призначення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Розрахунок субсидії з 15 жовтня. Виплати здійснюватиме пенсійний фонд. Гроші надходитимуть, як і раніше, на особові рахунки людей або через Укрпошту. Щодо нових заявок на отримання субсидії, то братимуть до уваги доходи претендентів тільки під час війни. Не впливатиме на призначення субсидій і заборгованість за житлово-комунальні послуги. Щоправда, тільки та, яка виникла під час війни. Ті громадяни, які в період воєнного стану залишилися без роботи, стали на облік в центр зайнятості, як такі, що шукають роботу і отримують допомогу по безробіттю, враховуючи, що дохід, який береться для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон – це перший та другий квартали 2022 року, і це саме початок у лютому бойових дій, то будуть братися доходи не за півроку, а саме фактичні доходи, які отримали ці особи, які ще не були статус безробітних. Не будуть враховуватися заборгованість за використання житлово-комунальної послуги у разі, якщо вона виникла саме в період воєнного стану. Не на урок, а на фронт. Українські освітяни замість того, аби навчати дітей, навчають ворогів, як стати хорошим руським. Ті, хто ще вчора викладав історію, географію, фізкультуру, зараз нищать окупантів. Та все ж знаходять час на лекції під обстрілами та на класні години зі своїми учнями. І мріють про повернення на вчительську ниву. Про педагогів-кіборгів – наш наступний сюжет. Цей брутальний військовий – дніпровський вчитель історії. Раніше Ярослав Ярошенко працював у школі, зараз у лавах ЗСУ. На фронті військовий з 24 лютого та боронив країну і у 2015-му. Знаю, що мене дивиться вся Україна, війна триває. І, будь ласка, будьте обережні на всіх дорогах, на всіх стежках. Знаєте, може бути отаке, воно вже знешкоджене, але може інакше, тому будьте обережні. Через поганий зв'язок прямі ефіри, як раніше, проводити не вдається. Але учні про свого вчителя не забувають. А на днях підрозділу Ярослава вдалося затрофеїти ось що. Тепер ці російські підручники – музейні експонати. Військовий звітує – руки після них помили. Тричі. Трапилася нагода затрофеїти сумку фельдшера орків. Бачите, Радянський Союз, привіт. Відкриваємо її. Що ж ми тут бачимо? Якісь два кармашка. Карандашик, звісно. Ну, на який біс його точити, треба ж просто читатися. Ну, нічого, хорошо. Написати тут. Все, Ванька, встанька, 200. До побачення, Європачення. А це київський викладач Данило Філоненко. Він з перших днів Великої війни приєднався до лав тероборони Київщини. Чоловік викладає журналістику у кількох вишах столиці. Територіальна оборона мене, як освітянина, дуже-дуже багато чого навчила. Вона навчила мене тому, що український народ може в будь-який момент, в найстрашніший, в найтемніший момент об'єднатися навколо один одного. Не навколо лідера, а саме навколо один одного. Дуже важливо, щоб наші студенти і наші школярі розуміли причинно-наслідкові зв'язки, чому так сталося, чому вони змушені були покинути домівки. А це фото, певно, облетіло весь світ. На ньому ужгородський викладач Федір Шандор. Він вчить туризмознавству просто з окопів на сході України. Для побратимів чоловік – стрілець Шандор, а для студентів – професор Федір Федорович. Ми розпочинаємо наш лекційний процес, який стосується вступ до туризмознавства, і сьогодні стосується туристичного пакету. На цьому відео учні 7 класу зустрічають свого класного керівника. Це зворушило всіх українців. Роман Паламарчук – вчитель фізкультури в одній із франківських шкіл. До своїх школярів чоловік приїхав з передової. Слава Україні! По
Попри те, що війна продовжується, тисячі шкіл зруйновані, а деякі у тимчасовій окупації, вчителі тримають освітній фронт, а деякі, як герої нашого сюжету, ще й боронять українську землю. На фронті зараз, зазначають в Міносвіти, 900 вчителів. Попереду нас багато свят і багато перемог. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Тримають освітні фронти педагоги Кам'янського. Там освітян привітали з професійним святом – Днем Учителя. Вручили нагороди, квіти та подякували за копітку працю. Більше у наступному сюжеті. Вони сіють зерно знань у голови підростаючого покоління. Попри війну дарують дітям те, що не забере жоден окупант – освіту. У Кам'янському урочисто привітали освітян з професійним святом. Вчитель біології комунального заходу ліцею номер 30. Місто у нас працює із 42 освітніх закладів, саме шкіл і 50 садочків. У нас працюють сьогодні 40 шкіл, так, дві школи у нас працюють дистанційно. Всі останні працюють офлайн або у змішаному форматі. Садочки у нас, 19 садочків працюють в дистанційному форматі, всі інші прийняли дітей в звичайному режимі. Тому місто живе, працює, розвивається, освітні послуги надаються. Не тільки зберегли освітній процес у надскладних умовах, а й підтримують країну, допомагають армії та переселенцям. Педагоги Кам'янського пристосувалися до воєнного часу. Працюють і у класах, і у бомбосховищах. Сьогодні на першому місці – це безпека дітей під час освітнього процесу. І сьогодні завдяки нашій владі у нас влаштоване укриття тимчасове, яке може забезпечити навчання для дітей. У нас змішана форма і діти навчаються і в школі, і при повітряній тривозі ми всі спускаємося до сховища нашого і продовжуємо навчання, розваги, хоч якось трішечки підтримати одного. На плечі педагогів лягає відповідальність за освіту дітей. А отже, викладачі закладають фундамент майбутнього нашої держави. За відданість своєму покликанню, за виховання нового покоління та за волонтерську діяльність міський голова Кам'янського Андрій Білоусов нагородив освітян відзнаками та грамотами. Вручив і міські премії у галузі освіти. Цей складний для країни час ви робите все для того, щоб відволікти наших дітей від жахіть війни, для того, щоб тримати наш освітній процес на дуже високому рівні, впроваджуєте нові форми навчання. Пишаємося у кожному з вас, пишаємося тим, що ви допомагаєте Збройним силам України, за те, що з першого дня ви створили дуже потужні волонтерські рухи. Дякую вам за те, що наші учні постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, за ваші досягнення, за досягнення наших учбових закладів. Новий навчальний рік у Кам'янському розпочали майже 3000 педагогів. А за останній рік освітянський фронт міста поповнила більш ніж сотня молодих вчителів. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Державна підсумкова атестація у формі ЗНО. ДПА у 2023 році для учнів, які завершують 9 клас, буде проведена у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Відповідний наказ підписав міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. У ДПА будуть 4 предмети. Перший і другий – обов'язкові – українська мова та математика. Третім предметом за вибором випускника може бути історія України або іноземна мова. Четвертий предмет – один зі списку – історія України, іноземна, біологія, географія, фізика або хімія. Навчають і слухачів університету третього віку. У Дніпрі для них провели лекцію про перейменування топонімів. Це одна із 4 запланованих у експрес-курсі. На них студентів знайомлять з новими назвами та постатями, на честь яких перейменовані вулиці. Найперше знайомили слухачів з топонімами у центральній частині міста. Зокрема, з проспектом Дмитра Яворницького, вулицями Надії Алексеєнко та Фабра. Нагадаємо, до проєкту університет третього віку можуть долучитися жінки від 55 років, чоловіки – від 60. Звертатися можна за телефонами, які бачите на екрані. Ми орієнтувалися саме на наших учасників, бо чули і бачили деякі складнощі стосовно того, як наші учасники не розуміють, наприклад, куди добиратися, яка вулиця несе яку назву, коли навіть вони відвідували наші якісь заходи в місті. Тому зрозуміли, що є така необхідність зробити якісь пізнавальні лекції чи, можливо, курси, щось на кшталт того, щоб прояснити і надати людям ту якісну інформацію, щоб справді було
і зручніше, і цікавіше, і зрозуміліше, що і відбувається в місті. Тема перейменування вулиць дуже цікава для мене. Це наша історія. Більшості вулиці, наші проспекти, все це пам'ять була комуністів, кегебістів, так це, ну, радянщина. І те, що зараз підтримується це і нагалом перейменування, це наша історія. Ми вивчаємо, тут бібліотеки, що нас зараз запросили, ми вивчаємо цю зараз історію. Нам доносять її, ну, дійсно, другу сторону. У жовтні пенсія зросла. Про це у прес-центрі відкритого розказала заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в області. Зокрема, зростання мінімалки є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсій непрацюючим громадянам, які досягли віку 65+, та мають страховий стаж. Чоловіки від 35 років, жінки від 30. Українцям, яким від 70 до 75, встановлять щомісячну компенсаційну доплату до пенсії у розмірі 300 гривень, незалежно від виду пенсії, тривалості страхового стажу та від факту роботи. Зміниться і розмір пенсії військовослужбовців з інвалідністю. Будуть підвищені саме мінімальні розміри пенсії. І мінімальний розмір пенсії для різної категорії, тобто в залежності від звання, в залежності від від причини інвалідності, буде встановлюватись і на різному рівні. Так, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, розміри пенсії в залежності від групи і військового звання будуть встановлюватись на рівні від 4 396 гривень до 6 532 гривень. Для інших, в залежності від групи інвалідності і звання, від 4 186 до 5 986. Терапія мистецтвом. Переселенка з Маріуполя Жанна Юрковська створює картини з пластиліну. Починалося все із забавки, та з часом переросло в хобі, від якого жінка отримає неабияке задоволення. У рідному Маріуполі мисткиня викладала пластилінографію дітям, а свої роботи експонувала на місцевих виставках. Зараз створює полотна і допомагає нашим захисникам. Про незвичайну творчість – далі в сюжеті. Пластилінографія як вид мистецтва не новий напрямок. Частіше за все такі поробки створюють діти на уроках позашкільної освіти. Та для пані Жанни таке мистецтво стало порятунком у складні часи. За освітою мисткиня – кухар-пекар, та каже, її завжди вабила творчість. Коли до її рідного Маріуполя у 2014-му приїхало багато дітей-переселенців, вона почала проводити для них уроки з малювання. Та замість фарб – пластилін. Ідею підкинули, каже, самі діти. Я малюю з дітлахами на картоні. Спочатку, потім ми беремо ДВП, обично ДВП, і ніякої краски, ґрунт не потрібен. Пластилин – ті ж самі краски, просто вони в такій формі, в плотній консистенції. І ми шарики, жгутики ліпимо, ліпісточки. На своїх полотнах жінка зазвичай зображує квіти, тварин та найбільше робіт, присвячені її рідному Маріуполю. На них вона зображує пам'ятки міста, які понівечили рашисти. Каже, хоче запам'ятати Маріуполь таким, який він був у мирні часи. А надихають жінку фото, більшість з яких робила власноруч. Цей вид іскусства, творчості допомагає дітям стрес знімати, мелку моторику розвивати. Успокаюватися, ну, дуже багато чому навчаються діти. Усідчивості. На створення робіт від декількох годин до кількох місяців. Наразі художниця малює роботи, частину з яких продає на благодійному аукціоні у Дніпрі. Це одна із самих популярних собак на даний час. Я зробила 3 роботи, 2 вже продались на аукціоні. Ось цю роботу я робила 10 днів, покрила лаком фасадний, окриловий. Ця робота
дуже довго буде зберігатися. Доглядати за картинами просто, ділиться художниця. Достатньо протирати їх вологою серветкою. Сьогодні спробувати себе в пластилінографії вирішили і знайомі пані Жанни. На майстер-класі малювали улюбленця мільйонів українців – міфічне створіння бавовнятко. Робота, кажуть, кропітка, але цікава. Витратили на неї 3 години. Сама я тільки перший раз спробувала. І малювання пластиліном схоже на малювання вовною. Те, що робила я, так само, потрошку, полегеньку, додаючи шари, змішуючи кольори, роблячи форму. Це релакс, це дуже великий релакс. Надихнутися роботами Жанни Юрковської можна в резиденції «Літл Маріуполь» у Дніпрі. Там можна і придбати одну. Всі виручені кошти – на допомогу дітям-переселенцям з гарячих точок України. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Телеканал «Відкритий» святкує день народження. Нам 4 роки. За цей час наші журналісти побували в різних місцях. Все, аби виглядачі були завжди в курсі подій. Ми висвітлюємо новини Дніпра, регіону, України. З перших днів Великої війни ми 24/7 на інформаційній передовій, аби ви отримували лише перевірену та офіційну інформацію. Як ми працюємо для вас, дивіться у наступному сюжеті. 24/7, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. І так 4 роки відкритий в етері. Наші журналісти, оператори, редактори, режисери монтажу та десятки інших людей, яких ви не бачите за кадром, щодня працюють для вас. А скільки до ефіру? До ефіру 10 секунд. Щодня з вами в ефірі ведучі Вікторія Вахрушина. Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Та Валерія Майна. Про головне на цю годину – далі. Іноді буває важко, дійсно. Я знаю, що, напевно, цього не помічали там ніде, але в мене буває, коли зараз військовополонених наших повертають, коли якісь там такі сюжети про те, як людина там лишилась усього, про те, як там той самий пес Крим, який залишився на уламках будівлі, дійсно важко не заплакати. В мене навіть бувають сльозяться очі, але я потім якось так себе збираю докупки і думаю, так, треба розказати, не треба свої емоції проєктувати на когось іншого. За 4 роки ми створили для вас майже 10 тисяч новин, зняли 5 тисяч репортажів. І попри війну ми продовжуємо тримати свій фронт інформаційний. Працюємо під обстрілами. Ми тоді їздили до Кривого Рогу, тоді затопило понад 100 будинків. У людей просто вони не знали, куди йти, куди їхати. Ми поїхали до них, поспілкувалися з ними трошечки. Якраз зайшли у один із дворів. Люди почали з нами спілкуватися, чуємо ракета, не розуміємо, що відбувається. Люди там привик ще трошечки, тому вони більш спокійно відреагували. Ми якраз включаємо камеру, вибух, ми присідаємо всі. Така в глазах паніка, але розуміємо, що треба далі працювати. І розповідаємо про те, коли часом слів бракує. Була кімната його угловая, а це моя була. Десь 15-12, він 10 хвилин як заснув. Сина тут в коридорі лежав, і коли ракета упала, він встиг мене витягнути, а його вже ні. Відкритий завжди відкритий. За 4 роки ми прийняли тисячі гостей на майданчиках «Фреш» та «Шах і мат». Провели майже 4 тисячі прес-конференцій. Прес-центр відкритого – це комфортний простір для твоїх думок. Тут джерело корисної інформації. Тут зустрічаєш людей, відданих своїй справі та Україні. А поки наша команда готує для вас актуальні новини, ви можете переглянути всесвітньо відомі фільми та серіали. А ще ми не припиняємо і готуємо для вас нові проєкти. Один з них – «Близько до серця». Проєкт про те, як війна відгукується в серці кожного з нас. У ньому – відверті історії та практичні поради. Збираємо ці історії, співпереживаємо разом з цими героями, разом з ними плачемо і сміємося. І мені здається, що нам зайшов цей проєкт. На Дніпропетровщині ми єдині, де є такий проєкт «Близько до серця», і ми цим пишаємося. Відкритий. Усе наживо і з перших вуст. Нас дивляться майже 1,5 мільйона глядачів. Відкриваємо, інформуємо, заряджаємо. Для вас працюють Ольга Величко, Олег Родіонов та вся команда телеканалу «Відкритий».
Футбольною атрибутикою допомагають ЗСУ. Футбольний клуб «Дніпро» хоча й завершив свою діяльність, але фанатський рух живе. Фанати організовують аукціони та лотереї. Цього разу розігрують футболку екс-воротаря Дніпра Дениса Бойка, бар-скарф ФК «Дніпро», пам'ятну футболку Дениса Котенка-Шкіпера. Про це в інстаграм написав Євген Переверзів. Вартість участі у благодійній лотереї – 300 гривень. Кількість ставок від однієї людини не обмежена. Більше внесків – більше шансів виграти футболку чи шарф. Розіграш до 7 жовтня. Старт о 18:00. Номерок можна придбати до 7 жовтня включно. Переможців визначать у прямому етері рандомно. Зібрані гроші підуть на підтримку 98-ї бригади ТРО «Дніпро-Азов». Дніпрянка Руслана Булавіна виборола срібло Кубка Європи із дзюдо. 1 та 2 жовтня в місті Целі у Словенії проходив Кубок Європи з дзюдо. На татамі вийшли 250 спортсменів з 13 країн, двох континентів світу. Руслана у вазі 78 кілограмів взяла срібло. Перемогла дніпровська дзюдоїстка словенку, хорватку та італійку. Загалом збірна України виборола 4 медалі. Золото та 2 срібла привезли ще одні дніпровські спортсмени. На міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо Марія Леонова виборола золото, а Марія Думіна – срібло. Також друге місце посів і дніпрянин Микита Безп'ятий. Вітаємо наших спортсменів! Гаррі Поттер у синьо-жовтих кольорах. Українське видавництво Абаба Галамага перевидає роман «Гаррі Поттер і Орден Фенікса» з обкладинкою в кольорах прапора України. Нова книжка буде колекційним виданням з ілюстраціями Джима Кея і Нейла Пакера. Прем'єра 11 жовтня, повідомив засновник і головний редактор видавництва Іван Малкович. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.